Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І зараз ми говоримо про таке. Чому воєнні злочини в Україні називають геноцидом? Сьогодні в наших гостях очільник регіонального відділення Українського інституту національної пам'яті Ігор Кочергін. Вітаю вас, пане Ігор. Добрий день. Ну що ж, тема дуже насправді велика, важлива. Мені здається, не 20 хвилин нашого ефіру. Однак сьогодні з вами спробуємо зробити акцент на головних таких точках. Тож, що таке геноцид і які злочини він в себе включає? Геноцид – це термін, як ви розумієте, не в Україні вигаданий і введений вперше в обіг в 1940-х роках. З грецької означає цит – знищення, генос – рід, тобто знищення якогось етносу, роду конкретного. І якщо просто слово розбирати, то воно, власне, включає в себе суть цього поняття, тим, чим ми зараз і користуємося. Але коли вже вводили в обіг цей термін, то, звичайно, що його розширили. І згідно з конвенцією ООН 1948 року, яка вступила в силу в 1951-му, геноцид означає трошки більше, ніж просто знищення якогось роду в племені, і передбачає там, ну, кілька таких знакових для визначення цього терміну явищ, про які ми сьогодні згадаємо, оскільки вони всі присутні і зараз от у цій російсько-українській війні. А, власне, які ознаки геноциду ми бачимо, так, те, що вчиняють росіяни відносно українців? Ну, варто почати з того, що ними перші, взагалі перше навіть судове, да, от, визначення і практичне застосування конвенції ООН відбулося ще в 20 столітті, в 1998 році, стосувалося одного з міських голів невеличкого містечка в Руанді, де відбувався, власне, геноцид, знищення народу тутсі. От. Ну, а потім щодо Сербії, тому тут Україна не першопочатківець. І варто говорити про те, що той, хто вперше почав вживати цей термін доволі широко, Рафаїл Лемкін такий був. Він в 1952 році в Нью-Йорку виступав з великою промовою, яка, до речі, заборонена в Росії. Її не можна використовувати. Яке співпадіння. Так, збіг такий неймовірний. І він вживав цей термін відносно Голодомору в Україні 1932-33 років. Тобто вже цей термін до України стосувався. Ну, оскільки Україна тоді була державою підлеглою, окупованою, фактично, ми не змогли тоді якимось чином в міжнародних організаціях довести, що Голодомор був геноцидом. Це вже от в сучасних умовах ми знаємо, так, і Верховна Рада, тобто це визнала, і деякі країни, в принципі, визнають, але не всі. А це я чому згадую? Тому що те, що зараз відбувається в Україні, це ж фактично продовження політики, яку здійснює Російська імперія, Совєтська імперія, тепер Російська Федерація вже протягом трьох століть. І перше такі от речі, які можна назвати геноцидом, сталося в 1708 році відносно мешканців тодішньої столиці України Батурина, який фактично весь повністю був вирізаний військами Меншикова, який командував тоді російськими військами. Ну і потім час від часу росіяни ці методи використовували. А що це за методи? Це не тільки, от вважається, що, мовляв, от, якщо ви офіційно заявите десь, що ви плануєте знищити якийсь народ, і почнете цілеспрямовано повністю один по одному знищувати дітей, там, жінок, чоловіків, старих, малих і так далі, от ніби це геноцид. Класичним, звичайно, проявом цього це знищення євреїв, або вони називають Голокост його, так, ще в часи Другої світової війни з боку нацистської Німеччини. Тобто це певний такий маркер, да, от, ну, важко сказати, це, що це зразок, але його беруть за зразок. От для оцінки геноциду і такого. І тому, коли, наприклад, мова йде про знищення невеличкого села в Боснії, наприклад, да? Ну, за що Сербію, власне, застосували цю конвенцію і була засуджена саме за геноцид, тобто за кількасот людей, так? То це теж геноцид. Тобто не в масовості, а в намірах ліквідувати якусь етнічну групу або релігійну групу. Або расову групу. Тобто тут немає значення критерій. Да? Тобто якщо ви плануєте, от вам не подобається, наприклад, група, яка живе там в сусідньому дворі, да? От ви його знищуєте, це фактично геноцид
от цього двору або цього містечка, конкретно от населення цього. За конвенцією ООН, про яку я згадав, вона вступила в силу в 1951 році, під поняття геноциду потрапляє, що знищення якоїсь конкретної групи за етнічною ознакою, також це створення умов, коли представники цієї групи не можуть нормально харчуватися, ховатися від там дощу, тобто, ну, власне, житла немає, да? Знищене житло, наприклад. І загалом от умови, звичайні побутові умови, настільки складні і важкі, що просто від цього люди часто помирають. Ну, наприклад, як розбомблений Маріуполь. Тобто там люди ж вижили ніби, да, частково. Але такі умови були: ні води нормальної, так, ні опалення, ні харчів нормальних. Фактично, це створення умов для того, щоб винищена була якась конкретна група людей, які живуть на цій території, от, конкретно в Маріуполі. Так? Також це створення умов, коли у цієї групи конкретної забираються і вивозяться в невідомому напрямку діти. Тобто фактично позбавляється спадкоємців, да, конкретна етнічна група, тобто, а ці діти потім, ну, стають, ким стають. Ну, конкретно от вже відомо про сотні тисяч дітей, які вивезені з України на територію Росії. Тобто фактично з них будуть готувати нових росіян. Тобто це вже будуть не українці, якщо ми їх не заберемо назад. І саме це ознаки геноциду. Це теж ознаки геноциду. Теж. Тобто їх не вбили ж, правильно? Вони живі ніби. От, але вони вже не українці водночас. Тобто ця група зазнала втрат. Нещодавно всю Україну та й світ, я сподіваюся, сколихнула новина про те, що було знайдено масове захоронення в Ізюмі. Як це пов'язане з геноцидом? Адже ми бачимо, що інтернетом прокотилася картинка, так, руки захисника, в якому був видно код український, так, так, в вигляді браслетика. І було підписано, що це геноцид от саме. Ну, зараз це, зрозуміло, емоції, це такий страх, біль, розпач, гнів, тобто різні емоції людські, тому що там рідних втратили, там цілими сім'ями загинули, наскільки ми знаємо, так? Ізюм чому сколихнув? Тому що оцей маркер, про який ви згадали, це так само, наприклад, було в часи Голодомору, коли часто ті, хто записували про смерть українців, да, помилялися через те, що смертей було багато, і писали в графі причина смерті, писали українець. Ну, може, пропускали десь графу, да, і не в ту графу писали, але суть передавали. Тобто, людина, яка, ну, очевидно, що прибічник української державності, так, української мови, і зараз це відомо, наскільки це біє боєць 93-ї нашої окремої бригади механізованої, але це не тільки в цьому ж, да, проявляються ознаки, от, ну, ми називаємо це ще етноциду, да, ну, конкретної етнічної групи українців. Ми знаємо, наскільки жорстоко ставляться до тих, хто говорить українською мовою, у кого на тілі якісь є знаки, там тризуб якийсь, да, або українські символи на тілі відображені. Дай Боже, Бендера. Так. І так далі. Є дані вже, тобто, ну, я особисто цю людину не бачив, але ця картинка, і по телебаченню показували, людині просто відрубали руку тільки за те, що у нього був тризуб на руці. Це правда, це реальні історії, і їх безліч. Просто звірства та злочини ми спостерігаємо від військових. Але ж, ну, власне, чи розуміють російські солдати, що вони вчиняють геноцид? Думаю, ні. Вони і слова такого не знають. Але ті, хто ними керують, чудово це усвідомлюють. І ви бачите, що коли просувається армія агресора російського, то їх нічого не зупиняє. Тобто для того, щоб просто взяти територію, вони готові цю територію рівняти просто. Ну, будинки, да, підприємства, люди. Тобто їм це не важливо. Не важливо, чи залишаться тут люди. Потім, навіть якщо і залишаться, геноцид не передбачає 100% знищення фізичного, як я вже сказав. Тобто частково українців фізично винищили. Причому це не ж тільки Ізюм показав, так? А це показала і Буча, Ірпінь, Бородянка, тобто багато інших місць. Просто Ізюм показовий в чому? Він був більше під окупацією, ну, майже півроку, так?
на відміну від Бучі, яка там була кілька тижнів. І... То, власне, ви заговорили за Бучу. Хочу відразу вас запитати, такі масові зґвалтування української жінки, це також можна вважати ознаком геноциду? Чи це саме от військовий злочин і як трофей для... Ну, це більше військовий злочин, але, до речі, це теж традиція російської армії. Це тягнеться теж вже не одне століття. І навіть гетьман Іван Мазепа свого часу проводив таку, знаєте, аналогію, що Україна фактично була зґвалтована тодішньою російською державою, як жінка. Тобто, ну, до жінок тоді ставилася в той час... як до другої, ну, фактично другосортного такого матеріалу, та, тобто жінка як підлегла якась, тобто яка другорядна і має підкорятися чоловікові. І відповідно, якщо ми показуємо, що цю жінку зґвалтують, то тим самим принижують її. Відповідно, Україна теж от через це теж принижується, твоя українська етнічна приналежність. І демонструється, що ось ми сила, яка прийшла фактично вас підкорити. Тобто це така демонстрація залякування, ну, крім того, що це військовий злочин, це зрозуміло. Але це не ознака геноциду, все ж таки ні. Тобто це якраз військовий злочин, і психологічно багато людей, це дуже серйозно впливає на психіку, і дійсно це лякає. Тобто не у всіх стікає психіка, так? Тому задача якраз військових. Ну і плюс там ситуація яка? Справа в тому, що російське суспільство живе в тоталітарній державі. Вони прав там не мають. Їх недаремно називають рабами, звичайно, вони не є власністю цієї держави, але по суті справи вони не мають можливості ні сказати, ні словом, ні ділом щось довести свою правоту. Тому це теж традиція російської держави вже не одне століття. Для того, щоб випустити ту пару, підлеглих своїх, так, і щоб вони спрямовували свою образу не на владу, їх часто от спрямовували на різні агресивні війни. Чому Росія воює? Ну, для того ти воює, щоб збавити пару. Відповідно, ці люди безправні, переважно молоді хлопці, так, які накачені пропагандою, що ось тут є нацисти, фашисти. Тобто, фактично, нас знеособили, тому нас вбити це не злочин, зґвалтувати не злочин, тобто ми ж... нацисти і фашисти, то нам належить померти, так би мовити, з точки зору російської держави. І от уже багато століть, використовуючи оцю пропаганду, спрямовують оту агресію внутрішню своїх підданих, так, на сусідні народи. І ці факти вже відомі, наприклад, часів Другої світової війни, що в 45-му році близько мільйона жінок в Польщі, в Німеччині були зґвалтовані тодішніми російськими совєтськими солдатами. Тобто це традиція. Тому що коли рабів випускають, фактично, да, то у них тригери всі знімаються. Там вони ніхто, а тут вони господарі життя, фактично. І вбивство, зґвалтування для них – це своєрідна розрядка. Тобто вони отримують дозвіл на те, що вони б і близько не мали на території російської держави, а тут можна. Плюс же ж розповідається, що українців ніяких немає. Це ті ж самі росіяни. І для них, до речі, це ніяк не злочин, тому що над ними так само чинять влада в Росії. Тобто там будь-хто може бути заарештований, побитий, зґвалтований. Закинутий в автозак? Так, тобто для них це норма. І вони вважають, що вони так само мають право чинити. Тобто отримують можливість. Просто в Росії за це можна отримати, так? От, а тут вони фактично безкарно, причому з дозволу своїх командирів, ну і вищого керівництва Російської Федерації, фактично отримують такий дозвіл. І таким чином вони вчиняють геноцид, вбиваючи, да, тобто забираючи дітей, знищуючи будинки, але при цьому вони не розуміють, що це, власне, геноцид. Тобто вони думають, що вони виконують велику місію формування великої російської держави. Ну, власне, так діє пропаганда. Так. Але ж тут виникає, да, ремарочка питання. Красти жіночу білизну, яку вже використали, це теж частина місії. Ну, це окрема тема. Це вже мораль, це вже трошки інше. Повернемося до геноциду. Як ви гадаєте, Україна визнає офіційно, чи це буде якось офіційно задокументовано надалі після нашої перемоги, можливо, вже зараз, що саме це відбувався геноцид? Адже ми розуміємо, що дуже скоро ми деокупуємо наші землі, повернемо їх на підконтроль України.
і знайдемо там, на жаль, такі самі. Я думаю, що це і на Запорізькій області, і в Херсонській області це буде. Тому, звичайно, що відповідні органи поліції, прокуратури фіксують все це. Це треба фіксувати. Та і зараз лише, як вам сказати, це лише іде така дискусія. Дехто, звичайно, це відразу називає геноцидом, але ж ми розуміємо, що в світі існує міжнародне право. І вже тоді, коли буде достатньо свідчення, їх буде все більше і більше. Тобто, коли побачили Бучу, це просто ввело в шок тодішню Європу, так? Але таких Бучу вже буде ще більше, от Ізюм. Ну, а які ще докази ми маємо надати Європі і світу, аби вони теж визнали геноцидом це? Які ще? Добре, так. Ще які? Ну, дивіться, справа в тому, що в часи Другої світової війни, під час геноциду євреїв, євреї самі не могли тоді довести, що вони піддаються геноциду. Це вже після війни цей процес пішов, і відповідно вже було визнано, що це геноцид. Так? Тому я думаю, коли ми переможемо, звичайно, що це все буде в міжнародних судах. Просто, дивіться, збирається доказова база, а вона ж не завершується. Тобто, чим більше доказів, тим більше... І ті докази вже характерні. Тобто, всюди є фактично доказ, що вбивають просто за те, що це мешканець України. Що це українець. Навіть не обов'язково, якщо він етнічний українець. Ну, живе на Україні, громадянин України, його вбивають тільки за те, що він протидіє цим агресорам, він говорить українською мовою, він просто тут живе. Його будинок треба забрати, наприклад, да? Або його майно треба забрати. Тому цих таких доказів чим далі, тим більше буде. І відповідно, коли ми переможемо, вже ці докази зберемо 100%. І тоді вже, я думаю, це питання буде вирішувати суд ООН, ну або ГААГа вже там, в залежності від того, які будуть результати. Я думаю, що ми то маємо розуміти, що зараз відбувається геноцид українців, тому що Путін вирішує так зване українське питання, яке вже росіяни намагаються 350 років вирішити, ніяк не вирішить. І вони будуть йти до кінця, поки не знищать нас. Тому у нас єдиний вихід залишається – знищити їх. Так і буде. Знищимо. Кожен росіянин, орк, як ми, ну дуже багато ми називаємо, але я вважаю, що їх треба називати росіянами, бо саме так світ має знати, що Росія коїть. І, власне, кожен росіянин буде добривом на українській землі, якщо він прийшов чинити тут зло. Я дуже дякую вам за сьогоднішній ефір, він надзвичайно важливий. Від себе ще додам, що все ж варто побільше висвітлювати події, які наразі в Україні відбуваються, злочини Російської Федерації, ті ж самі репости в інстаграмах, фейсбуках. Да, от соціальні мережі, на жаль, дещо блокують, однак, мені здається, ми маємо наголошувати на цьому, аби світ це бачив та ще більше реагував. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був очільник регіонального відділення Українського інституту національної пам'яті Ігор Кочергін. Говорили про те, так, чому воєнні злочини в Україні називають геноцидом. Ну а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».